щоб ти поїхала подальше. Так гарно їхала. Ти що, мене знімаєш? Да! Привіт! Я разочек. Да. О, опять повертаю. Не, все-таки надо ноги рівно. Так, читай, оператор. Телеоператор. Понесло. Жива. Бачиш, получилось. Ноги треба не ховати, а отак ось. Тоді ти спокійно ними управляєш. На. Що ми всі катаємося, а наш дядя Валера тільки знімає. О, ти мене знімаєш? Я тебе. Анжела, сідай. А, Анжела позірує. Ти на таймер. Сідай, поїхала. Це її зими буде тільки неудобно. Два дня. Давай, Анжела, я жду. Да? О, нарешті всілася. Ножки рівно поїхали. Yeah. Давай. Перчатки одягай, Анжел, ти ж будеш падати. Ножками будеш тормозити. Ти вже поїхала? Ой, тільки не на мене, будь ласка. Є, клас. Клас, получилось? Зими буде тільки два дня, надо ж попадати, повалятися. Чуєш, як рипить сніг? Ой, така при... Сніг як рипить. Мороз і сонце, день чудесний, і що ти дрімлєш, друг прелесний. Пора, красавица, проснись. Вечер, ти помніш, вьюга злилась, на мутном небі мгла носилась, луна. Да, можна. Вперед!